На підпал автівок відреагував і командир протитанкового батальйону 3-ї штурмової бригади Олег Романов. Він назвав тих, хто це зробив, колорадськими жуками і сказав, що їх потрібно винищувати. Романов дав усне розпорядження своїм бійцям знищувати паліїв на місці, бо каже, що спирається на закони військового часу і навіть узгодив це з вищим керівництвом. Відеозвернення він записав при цьому російською, начебто для того, щоб його саме зловмисники і зрозуміли. Даю усне розпорядження і добро своїм бійцям на те, щоб в случае обнаруження цих злодіятелів, цих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ за 3 копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.